27 червня римокатолики Львова заповнили простори храм Матері Божої Неустанної Допомоги на збоїщах у Львові. Відпустову святу месу очолив отець Яцек Коцур, настоятель парафії святого Архангела Михаїла у Львові на Сихові. Парафіальне свято розпочалося адорацією Пресвятих Дарів та спільною молитвою про перемогу та мир в Україні за заступництвом Матері Божої Неустанної Допомоги, після якої всі пройшли в процесії навколо храму, а потім разом молилися під час святої меси. На завершення спільної молитви настоятель парафії отець Микола Ліпітак щиро подякував усім священникам та вірним за участь у відпустовій урочистості. Зокрема, подякував за підтримку пані Елізі Дзванкевич, генеральному консулу Республіки Польща у Львові, за підтримку діяльності римокатолицької парафії на збоїщах. Далі парафіальне свято продовжилося спільною агапою. Пану Бог, чеше, що